Привіт! Хочу показати своє замовлення, яке я зробила в магазині Мелоопт. Прийшло упаковане в такій коробочці. Попередньо я її відкрила, тепер подивимося, що там всередині. Так, у нас є прайс з товаром, який я замовила. Замовила на суму 350 гривень. Так, це у нас є силиконова форма. Такі жучки, насікомі і квіточки є. Це для мила з нуля, невеличкі. Такі формочки будуть. Так, це є атласна лента з надписью «Handmade». Отака є надпись і така. Це у нас є нерафіноване масло ши, упаковане в кульочок. Так, це країна-виробник Німеччина, тут його є 900 грам і дійсне до 20-го року. Добре запаковане. Так. Це у нас є депантенол. Німецький, 100 мл. Так, тут у нас жемчужна пудра, її є 10 грам, країна-виробник, Індія. Так, Диметикон, країна-виробник, Англія, 30 мл його є. Так, тут у нас це крафт-пакети, тут їх має бути 100 штук, ось так, пройшли вони. Так, що тут у нас ще є? Так, це у нас такі наклейки, ручна робота і така в вигляді метелика. Handmade. І останнє. Це в нас є Matrixil. Це є пептид. Країна виробник Франції. Дійсно до 19-го року. І тут його є 5 мл. Ось таке невеличке замовлення я зробила в магазині Мелоопт. Прийшло воно досить швидко. Все добре, дякую.